подзвонили, сказали, що прилетіла в дім батька брата. То я взяв свого батька, тестя, і ми поїхали туди. По приїзду горів гараж з машини, а батько був ранений. Березня ми були в місті Маріуполі, ховались ми в Тереспорт, спортивний клуб такий. То 16 березня зайшли вже росіяни і сказали, щоб ми виїжджали. Дали нам коридор, і люди зібралися на машинах, хто як, хто пішки, хто на машинах, і поїхали вже до Нікольського. Я прийшов в управління, сказав, що хочу працювати у вас тут, в місті Луцьку, то без питань мене відразу взяли на роботу, документи, все. Тобто, і на слідуючий день я вже прийшов на роботу і почав працювати тут пожежним.